54 бойових зіткнення по всій лінії фронту. Росіяни не зупиняють наступ одразу на кількох напрямах. За даними українського генштабу, найбільше атак неподалік Авдіївки. На околицях міста, неподалік Ласточкіного та Степового, силам оборони вдалося утримати позиції. Тиснуть окупанти і під Мар'їнкою. Там українським захисникам удалося відбити 14 ворожих наступів. Складно на Запоріжжі, адже ворог чимдуж намагається повернути втрачені позиції неподалік Роботиного. І більше про оперативну ситуацію на Авдіївському напрямі, а також про резерви росіян та їхню змогу продовжувати наступ, поговоримо з Дмитром Лиховієм, речником оперативно-стратегічного угруповання військ «Таврія». Пане Дмитре, вітаю вас, слава Україні! Доброго здоров'я, героям слава! Навзаєм. Отже, ворог не зупиняється на Авдіївці, намагаючись наступати на Ласточкина. А куди ще і яка ситуація на тепер? Я почув вашу підводку, але я сказав би, що не потрібно концентруватися тільки на Авдіївському напрямку, тому що у нас гаряча точка ще одна, як мінімум, це та, що в нас на першому місці, це Мар'їнський напрямок, і за свіжими даними, сьогодні за добу до 18-ї години лише на Мар'їнському напрямку в районі населених пунктів Новомихайлівка та Побєда ворог за підтримки авіації 31 раз намагався прорвати оборону наших військ. Це за неповний день, тільки до 18-ї години, яка от щойно виповнилася, а доба ще не закінчилася. При цьому ви говорили про Авдіївський напрямок. Так, там теж зараз гаряче. За сьогодні до того ж часу наші захисники відбили 7 атак ворога в районах сіл Орлівка, Сєверне, Первомайське і Невельське. При цьому, якщо говорити про минулу добу і показники, які ви згадали, то слід наголосити, що з усієї операційної зони ОСУГ «Таврія» саме на Донеччину, тобто на Мар'їнський і на Авдіївський напрямки, припадає цілковита більшість авіаційних, артилерійських ударів та ударів дронів «Камікадзе». При цьому ситуація є динамічною, і на Авдіївському, і на Мар'їнському напрямках наші воїни вчора відновили по кілька позицій. І саме на Авдіївському напрямку нашим військовим здалися або були взяті в полон більше десятка російських окупантів. Угу. Я дуже дякую, що ви мене виправили, тому що ви маєте більш свіжу інформацію, так, звісно. А скажіть, будь ласка, от про спроби прорватися, зокрема, до Ласточкіна, ваша бригада і ви особисто попереджали одразу після виходу з Авдіївки. І от примітно, що, наприклад, аналітики, в тому числі імениті, наприклад, британська розвідка, приблизно в той же час вони дійшли свого висновку, що, мовляв, росіянам, ймовірно, знадобиться якийсь перепочинок. От ви бачите, що перепочинок ворогу потрібний? Ну, звісно, напевно, що ні, так? Тут питання тут відносне, тому що, як ми вже навели статистику, порахували дані, за 4 місяці Авдіївської операції в Авдіївці і на Авдіївському напрямку було загальні втрати, я уточню, загальні втрати росіян склали більше 47 тисяч осіб. Звичайно, після таких втрат ворогу треба перегрупуватися, потрібно зав'язати рани, але, на жаль, у росіян є певні резерви, і вони перегруповуються після цієї операції, вони підтягують нові ресурси, інші підрозділи зовсім, не ті, які полягали, як м'ясні штурми в Авдіївці, і за підтримки авіації намагаються продовжувати штурмові дії уже далі на захід від Авдіївки в напрямку Ласточкиного і сусідніх населених пунктів. При цьому треба відзначити, що і наші війська зміцнюють ешелоновану оборону, посилюються додатковими підрозділами, створюють нові вогневі позиції. Тобто це не просто так, що ворог на плечах відступу з Авдіївки намагається розвинути свої успіхи, йому це вдається. Там ідуть складні бої, по тому, що я вже сказав, що позиції відновлюються нашими військами.
Ворог потрапляє в полон, а це свідчить про те, що відбуваються там певні бойові зіткнення і також близькі. І ну, обставини там такі, що відбуваються російські наступальні дії малими штурмовими групами за підтримки малої кількості бронетехніки. Тобто, з одного боку, ворог намагається наступати, з іншого боку, в нього небагато для цього ресурсів. Але це трохи інші війська, ніж ті, що брали участь в нас. Пане Дмитре? Студія. А, так, чуємо, чуємо, щось перервалося, але ми головне почули. А, скажіть, будь ласка, от Максим Жорін, заступник командира 3-ї штурмової, так? Він повідомив, що ворог наразі використовує геть усе, аби лише проломити нашу оборону. Ну і що попереду надскладні бої, він додав. А от ви зараз сказали про малі штурмові групи з відносно незначною підтримкою бронетехніки. А от що саме використовує геть усе, так, цитую пана Максима, це мається на увазі всю живу силу, яку він має, чи якусь ще зброю? Ну, якщо малі штурмові групи, то це не геть уся жива сила, але він за підтримки авіації здійснює свої там спроби наступальних дій. При цьому, як я вже сказав, більшість артилерії, більшість авіації, більшість навіть дронів камікадзе, а за минулу добу це було 90 ударів по всій Таврії. І із всього цього от статистичного ряду, що ми маємо на операційну зону ОСУГ Таврія, зараз це припадає на відрізок на Донеччині. При цьому ми бачимо, що для росіян, ймовірно, є якісь червоні дати календаря. Є 23-те, є їхня річниця вторгнення повномасштабного, нічим не спровокованого в Україну 24 лютого. І є підстави вважати, що це тільки прелюдія до наступу на Авдіївському напрямку, але про це є розвідувальна інформація, про це є готовність зустріти ворога більшими ресурсами. Як я вже сказав, що наші підрозділи теж посилюються, заходять додаткові сили, створюються додаткові позиції для того, щоб зупинити ворога тією ешелонованою обороною, яка зараз утворена на нових рубежах західніше Авдіївки. Пане Дмитрію, я ще мав питання про, ну, на вашу думку, як ви вважали, про вибори. Так, чи поспішають росіяни зробити своєму фюреру подарунок до перевиборів? Але я запитаю дещо інше, якщо ви дозволите. Справа в тім, що зараз і офіційний Київ, і, наприклад, Дмитро Кулеба, міністр закордонних справ, він сказав про те, що Україна втратила Авдіївку, в тому числі через затримки озброєнь від наших партнерів. Якби затримок не було, можливо, ми би і не вийшли звідти. Чи продовжується снарядна дієта в наших військах? Ну, це оціночні судження, які я залишу більш вищому начальству. Я не маю компетенції про це говорити. Ну, так, звучали оцінки від президента і від нашого командування про те, що ворог мав значну перевагу під час завершального етапу Авдіївської операції, і, власне, ну, тому вона так і скінчилася. Але я ще раз наголошую, що навіть в таких умовах, можна сказати, от мені сьогодні сподобалась фраза, ще одна така Авдіївка, і в Путіна не залишиться армії, тому що 47 тисяч на одне містечко, яке боронилося під час активної фази більше 4 місяців, а взагалі залишалося на фронтлайні російсько-української війни таким форпостом, який стримував і перемелював російські резерви, ресурси, виснажував їх, то це тривало 10 років. Ну і ще просто додам, що незважаючи на всі ті обставини, про які зараз говорять, на нашому напрямку всієї ОСУГ Таврія за минулу добу було знищено або виведено з ладу в інший спосіб 515 російських окупантів, також знищено або пошкоджено 4 танки, 14 бронемашин, 6 артилерійських систем, 1 реактивна система залпового вогню, 1 протитанковий ракетний комплекс, 20 автомобілів, 200
перепрошую, 328 безпілотників нейтралізовано або уражено, і 5 складів боєприпасів. А серед знищеної техніки росіян були 3 квадроцикли, це ті, якими вони намагаються наступати, крім танків, які у них вже понищені на запорізькому напрямку. Також самохідна гаубиця «Мста-С» і гармата «Рапіра». Пане Дмитре, я вам дуже дякую за оновлення інформації, за вашу роботу, вам і вашим побратимам за службу. Це Дмитро Лиховій, речник оперативно-стратегічного угруповання військ «Таврія». Бажаю вам здоров'я, на все добре. Дякую. На все добре.